Проєкт «Зважені та щасливі по-дніпровськи» завершився. За 3 місяці виснажливих тренувань 9 учасників загалом скинули 205 кілограмів. Кожен для себе уже переможець, проте у рамках проєкту лідер має бути лише один. Але і це лише умовність, адже цього разу перше місце розділили підопічні 2 тренерів, учасників київського шоу «Зважені та щасливі». Це Антон Горб із команди Наталі Токарєвої та Ігор Дерев'янко із команди Олени Дерев'янко. Кожен із них скинув 33,5% своєї ваги. В нагороду вони отримали річний абонемент у спортзал і путівку на відпочинок у санаторії. Окрім основного складу учасників, були й такі, що залишилися за кадром, але тренувалися на рівних. Серед них теж є свій переможець. У категорії «Інкогніто» перше місце посіла учасниця Вікторія Рой. Інші також отримали пам'ятні відзнаки на згадку того, що всі вони змогли пересилити себе і зробити крок вперед до своєї мрії. Когда люди хотят этого, они к этому стремятся, идут, и их уже ничего остановить не может. Мотивировали, как могли. У меня было 3 подопечных, и все очень старались, выкладывались, тренировки были практически каждый день. Ребята все молодцы, каждый использовал свой шанс. Ну, было всем нелегко, но ребята молодцы, все старались, выкладывались, как могли.